коли я потрапила на легку атлетику, вона мені відразу сподобалась. Я дуже щаслива, що я не покинула спорт. От нас п'ятеро, родина – це кулак, це сила. Ми маємо бути друзями і авторитетами. Ми вже 20 років тренуюсь, і все ще є, що виправляти. Ти не сам за себе, а от за тобою Україна. Кожна медаль дуже важко кується, дуже важко здобувається. П'ята паралімпіада, мені майже 40, ну для мене це такий виклик. Перед чим не встоїти? Перед шоколадом. Головне моє правило – це все робити з посмішкою. Це важко, але коли ти посміхаєшся, ти наче у цій важкій роботі посміхаєшся в обличчя, і тобі не важко. Усім привіт! Сьогодні ми біля спортивного майданчику, де займаються справжні українські чемпіони. Чекаємо на жінку, яка кожного разу переконує увесь світ. Немає нічого неможливого. Це Оксана Батурчук, чемпіонка, 9-разова призерка 4 паралімпійських ігор. Оксана Батурчук народилася 12 вересня 1984 року у місті Нікополь. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Українська легкоатлетка, паралімпійка, майстерка спорту України міжнародного класу. Виборола 10 медалей. Одну золоту, одну бронзову, 8 срібних. Заміжня. Має 3 дітей. Доньку і 2 синів. Найбільше любить родину і шоколад. Сила волі та прагнення йти вперед, незважаючи ні на що, саме такі якості дали можливість дівчині стати чемпіонкою. Легко, з посмішкою, але впевнено і наполегливо. Йде своїм шляхом непохитна спортсменка. Головне моє правило – це все робити з посмішкою. Як би важко не було, до речі, мій тренер часто питає, це в тебе все ще посмішка чи вже оскал? Коли ти біжиш 300-400 метрів, перед фінішем, щоб не зажиматись, треба посміхнутися. Це важко, але коли ти посміхаєшся, ти наче у цій важкій роботі посміхаєшся в обличчя, і тобі не важко. У будь-якому виді спорту залог успіху – це корсет мишечний, прес, спина, тому от саме зараз буду прес качати. Небагато кількість підйомів, ну, може, зараз 150 різними вправами. Мишці, які ми прокачали, вони мають рівненько тримати спину. Не отак, не отак. Ми вже 20 років тренуюсь, і все ще є, що виправляти і чому вчитись. Те, що ми будемо займатися спортом, я думаю, це було визначено з народження. У мене ще є сестричками погодки, папа – майстер спорту самбо СССР, мама – кандидат в майстри з легкої атлетики. Так як батько був самбо і легка атлетика, мама сказала, ні, дівчата точно на самбо не підуть. І відвела нас до свого тренера, це Царикової Марини Афанасівни. Коли я потрапила на легку атлетику, вона мені відразу сподобалась. Я закохалась і навіть не хотіла спробувати якийсь інший вид спорту. Серйозна аварія, яка сталася ще у підлітковому віці, вона змінила життя. Коли я під час зіткнення зрозуміла, що це не сон, і в мене все було темно перед очима, папа допоміг мені, він дістав з машини, поставив. Каже, ти так в повітрі руками, кажеш, я нічого не бачу. Ну, він зрозумів, що я взагалі не орієнтуюсь. Нас везли на швидкий в лікарню, і я тільки просила Боженьку ще раз побачити сонечко, і як я подорослішаю. От, але ось розуміє, як, наскільки вже будучи матусею пережити те було батькам, ну, взагалі там з глузду не з'їхати. Я відкрила в якусь мить око, бо мене з одного боку там було все травмовано. І вже був світ, тобто я вже закривала темно, відкривала якийсь такий просто білий світ. І все, мені вже в ту мить нічого не треба було. Коли ти повністю не бачиш, це дуже страшно. Не втратити віру, почати нове життя, вчитись звичним речам з самого початку. І Оксані вдалося. А лікарі дозволили потім займатися спортом? Ні, вони були проти, але мама сказала, ну, якщо я хочу, то займайся. Мамі казали епілепсія, все, що завгодно, її там лякали постійно. Вона може осліпнути, ну, дасть нервова система збой, і це може бути повна сліпота. Я казала, що мені нормально, я хочу, я буду пробувати. Головне – сімейна підтримка, там, підтримка тренерів, коли люди в тебе вірять, то все виходить.
Усіх тренерів і партнерів Паралімпійка згадує з великою вдячністю. Підтримали, допомогли, підштовхнули. Сталося так, як сталося, і я дуже щаслива, що я не покинула спорт, а навіть він мені допоміг повернутися до нормального такого життя, соціалізуватись і не відчувати себе якоюсь іншою. Потрапивши до паралімпійської команди, в мене взагалі ще більше такий став позитивний настрій, тому що там усі люди дуже сильні духом, вони живуть повноцінним повністю життям і щасливі, і будують плани, сім'ї. Тобто там взагалі у нас така паралімпійська команда, родина. Чи було страшно? Ніяково. А що, як не вийде? Результати покращувалися, надія з'являлася з кожним новим кроком. І спортсменку вже не зупинити. Кожній людині дається випробування, мабуть, такі, які вона може винести, вона чимось вчить, змінює судьби. І я думаю, що я максимально винесла уроки, змогла адаптуватись в тій ситуації, в якій опинилась. Дуже допомогла підтримка батьків, звичайно, мами, тому що я пам'ятаю такі слова, коли їй казали оформити інвалідність собі, дитині. Вона казала, там, і який спорт, і поміняйте школу, бо вона не потягне, це травма голови, мозок, але мама сказала, так що мені покласти під скляний колпак і молитись на неї. Ми нормальні, і вона навіть відмовилась від групи інвалідності на той момент, тому що не хотіла, щоб я себе якоюсь там хворою вважала. Є люди повністю сліпі і живуть повноцінним життям. Я можу носити і очки, і лінзи, і навіть зробити операцію, але все одно в мене буде зір не більше 10-15%. Оксана, ви найтитулованіша спортсменка, як ви вважаєте? В нашій команді є більш титуловані атлети, але ну, я думаю, що я там з легкої атлетики в топ, в топ-3 може входжу. Скільки у вас медалей? Всього 10 на сьогодні. Одна золота, одна бронзова і 8 срібних медалей з 4 паралімпіад. Моя кар'єра почалася саме з цієї паралімпійської золотої медалі в Пекіні. Це була 100-метрівка, я вибрала золото. Перший фінал паралімпійський, зразу золотий. Потім я взяла 2 срібла, але через 4 роки, поїхавши в Лондон і на дистанції 100 метрів, де я була чемпіонкою, я встановила світовий рекорд. Коли я вибрала цю бронзу, чоловік навіть розплакався, Соню повернув до екрану телевізора і каже, це от всі, хто за тебе вболівали, ми наче забули тебе на п'єдестал. На всіх змаганнях дуже окриляє, коли ти розумієш, що ти не сам за себе, а от за тобою Україна. Вболівають люди, просто пишуть, незнайомі, підтримують. І ти вже наче змагаєшся за цей прапор, за свою державу. Кожна медаль дуже важко кується, дуже важко здобувається. Наполегливість, точне виконання елементів, величезне бажання перемоги у першу чергу над собою підштовхнули спортсменку до великої мети. Наступні Олімпійські ігри цього року якраз у Франції. Так. Це Париж. Ви будете готуватися? Після Токіо я вже вирішила точно завершувати. І коли завагітніла третьою дитиною, а тут ще війна, ну, взагалі спорт, я сказала, що ні, я не повертаюсь, тому що і не на часі якось така ситуація в країні, троє маленьких діточок, і як я їх полишу. Тренер запропонував, я кажу, ну, за рік це неможливо. П'ята паралімпіада, мені майже 40, ну, для мене це такий виклик, а чи можливо з трьома дітьми підготуватись? І ось зараз, да, я з вересня тренуюсь активно. В травні чемпіонат світу, якщо я там потраплю в трійку, то буде вже йти розмова про паралімпійські ігри. Я вирішила спробувати все ж таки. Ну, таких прикладів Україна немає, щоб ось так з трьома дітьми. Ну, з трьома мені керівництво сказала ні, таких відчайних нема. Вона тренується через біль, втому, знесилення, загартовує витривалість і радіє успіхам.
та що там пробігти поруч з дівчиною, це не важко. Насправді це дуже важко, це треба відчувати ритм, це дуже така кропітка праця, і вони не зря їх стали нагороджувати медалями. На них така відповідальність, дуже багато моментів по ходу бігу вони мають контролювати. Навіть сліпа атлетка, якщо наступає на лінію, для цього є лідер, гайд, щоб вони по ходу бігу встигали мені бачити ці лінії, казати там трошки ближче, але фінішувати має першою тільки атлет. Якщо хоч там на міліметр гайд наступить на фотофініш, то це дискваліфікація. Завжди усміхнена і щаслива, така красуня не могла залишитися непоміченою. З'являється той, з ким вона буде йти пліч-опліч у радості і горі. О, ви займаєтесь. Багаторазовий чемпіон світу, він продовжує кар'єру у ветеранському спорті з дзюдо. Спорт – це частина мого життя, це частина життя нашої родини. Якщо сказали б мені, що я там в зрілому віці, років 40, буду ще займатися спортом, ніколи б не повірив. У нас часто питали, добавлю, коли ви вже закінчите? А потім ми сіли, поспілкувалися і зрозуміли, що ми ніколи не закінчимо. Це стало образом життя нас і нашої родини. А як ви познайомилися? В спортивному житті знайшли один одного? Це було у місті Нікополь, ми звідти родом. Нас познайомив наш спільний друг, за що я йому дуже вдячний. Тоді вже побачили один одного, познайомилися, проговорили. І наступного дня вже... Разом займалися спортом. Разом займалися спортом, так. І все розпочалося саме з того. Із 11 класу ми разом, нас в цьому році, з 2002-го, зараз 24-й, 22 роки. Так. Ми разом. Я вас вітаю. Класно, це скільки років разом. І не можна сказати, що спорт не об'єднує. Мені дуже пощастило з моєю дружиною. Це людина, яких більше нема. І не зустрінеш. Оксан, а вас треба було довго вмовляти? Мені треба було познайомитись, як внутрішній світ пізнати, от яка людина. Він тоді був зірочка в Нікополі спортивна, його кругом нагороджували, а ми там такі легкі атлетки, ще малі, хі-хі, ха-ха, ой, опять цей барєт. Але коли от Сергій вже там ухажував за мною, коли ми ближче познайомились, як він так ставився до мене, ось це часом підкорило мене. Задоволені батьки вже мають 3 чудових дітей. Наймолодший Георгій народився у війну. Вони такі всі у нас не схожі. Соня, вона така дуже спокійна дівчинка. Міша – це у нас ураган. У нього 2 стани душі. Або він кричить і плаче, або він щасливий. Жора, ми ще так не знаємо, бо він інколи дуже такий спокійний, лагідний, але такий характер може показати. Дитина має інтелектуально розвиватись, духовно і, звичайно, фізично. Вже як професійний шлях обирати, от як Софія на сьогодні, вона хоче професійно займатися дзюдо, відібратись на Олімпійські ігри. Хочу виграти Олімпіаду та попасти на неї, та виграти чемпіонат України. Ого! А батьки, от як вони тебе надихають? Тато іноді приїжджає на тренувки та допомагає. Ну і мама іноді тренує. Ух ти! Так вона ж в іншому виді спорту. Я знаю, але біг теж допомагає. Дзюдо. Хочеться їх виростити здоровими і щасливими людьми. А ви можете один одного замінити, так? Ну, тобто Сергій може замінити Оксану, якщо треба, що з дитиною посидіти. Ну, так, з малесенькою, наприклад. Так. Ну, да, без да. проблем. Ми качаємо по черзі вночі. Коли Софійці виповнився 1 рік у 2011 році, я полетіла до Нової Зеландії на чемпіонат світу, і Сергій лишився на 6 тижнів з годувалою Софійкою. В неї вилізло 4 зуби, він схуд на 5 кілограмів. Але він сказав, я сам впораюсь. Ну, коли я його побачила з -5, такий. Він такий батько з великої букви. В лютому 22-го року ми узнали, що Оксана при надії, що ми буде, у нас буде 3-я дитина, і ми прийняли рішення залишатись в Україні. Звиклася з цими тривогами і з прильотами. І навіть вночі, коли повітряна тривога, є якісь прильоти, то ми негайно підіймаємо наш особовий склад у кількості 3 дітей і евакуюємо їх в найпростіше укриття, в наш підвал вдома. Важко, але ми це робимо і ми завжди поруч разом. У 2021 році на екрани вийшла повнометражна спортивна драма режисера Сергія Чеботаренка «Пульс». Історія розповідає про реальні події з життя Оксани Бутурчук. З
спорт вже тепер точно, остаточно буде на все життя. Але ж ви психолог, так? Так. За фахом. Хоч я вчилась в фізмат-класі, поступила в Київський політех, і у наш Горний університет на економічний, ну всі там економічний, престижно. І я вирішила ще спробувати в ДГУ на психфак, і коли поступила, забрала документи і подала в ДГУ. То пам'ятаю, тато взагалі кричав, що таке психологія, ну це 2002 рік. Ти що, от економіка, а твоя психологія, що ти робиш? Вчителі кажуть, як ми її вчили стільки фізмату. Я кажу, та мені ваша математика вже в печінках так сидить, що я не хочу. Якщо б я не потрапила до збірної команди, то я би зв'язала майбутнє життя. Це точно з психологією, психіатрією. Ви виглядаєте просто дуже круто, класно. Що стоїть за цією красою? Це навантаження фізичні, чи це внутрішній стан такий, який дає можливість розкритися вам як жінці і бути завжди такою щасливою, привабливою? Ну, по-перше, звичайно, внутрішній стан, посмішка, любов до життя, любов до кожного ранку, що ти прокидаєшся, він настає, тим паче зараз у воєнні часи, коли такі бувають тяжкі ранки, у нас вже такий в сім'ї є тост за сім'ю, за Бога, за ССУ. Тобто колись було за сім'ю, за Бога, що він усе це дає, а тепер ще й за Збройні Сили, тому що вони дають змогу цим ранкам наставати. Ну і, звичайно, такі прості моменти, як сон повноцінний. Ну, зараз мені важко через маленьку дитину, щоб в сутки це виходило 8-9 часов сну. Водний баланс, слідкувати за раціоном треба, ну і косметологічні крем, там п'єнки, системний догляд. Не час від часу, а все, як і в спорті, потрібно робити системно. Любити себе, доглядати. Що найбільше любите? Родину, дітей своїх, батьків, країну і шоколад. Чим ніколи не поступитись? Мабуть, є якісь принципи, але я ніколи не думала про це. За життя дітей, мабуть, ти підеш на будь-який компроміс. Про що шкодуєте? Коли народилась донечка, я поїхала на чемпіонат світу в Нову Зеландію. Я так переживала, от вона вдариться, буде плакати, мама, мама, а мами поруч немає. Хоча я взяла медаль срібну, здобула ліцензію на Паралімпійські ігри в Лондоні, але якби можна було, то я б відмовилася. Перед чим не встоїте? Перед шоколадом. Я його люблю з дитинства, і сестри крала, з'їдала увесь. Ніколи не пробачите? Я думаю, що пробачу. Завжди намагаюсь давати другий шанс. Оксана Батурчук стала прикладом справжньої непохитної українки, яку ніщо не зупинить. Поки б'ється наш пульс, ми можемо жити, мріяти і подолати будь-які перешкоди, тому що це наше життя і в наших силах його прожити щасливо. Я бажаю усім міцного здоров'я і обов'язково перемоги. Тої саме найважливіше для нашої країни і для кожного особисто. Ви всі переможці по життю. Люблю вас.